Мені важко говорити про конкретну причину, оскільки я не керую Генеральним штабом, не є міністром оборони і не управляю військами. І навіть поки що не Верховний Головнокомандувач Президент України. Ми можемо припускати будь-які причини, і в тому числі стратегічне значення Авдіївської промзони. І сусідство із Донецьком, і дороги стратегічні, висоти, напрямки військові, я думаю, в вашому ефірі, коли ви запросите, скажуть краще і більш компетентніше. Я хотів би сказати, як політик, як державний діяч, як я дивлюсь на цю ситуацію. У першу чергу я хочу висловити співчуття загиблим нашим воїнам за минулу добу семеро загиблих. І чомусь я не бачу ні оголошення трауру, ні хоча б зміни програм телеканалів, радіо тощо. У нас наші хлопці військові гинуть, українці. І всім це байдуже, хтось думає, що війна десь далеко. Мінські домовленості не вирішують головного завдання – зупинення війни, відновлення територіальної цілісності, відновлення суверенітету України на Донбасі. Я думаю, що всі ці події, в тому числі в Авдіївці, показують абсолютну недоречність будь-яких розмов про вибори на Донбасі. І саме життя це підтверджує. Про які ми можемо говорити вибори, про легалізацію фактично плану Путіна на те, щоб ця ракова пухлина сепаратизму, зрадництва, колабораціонізму, щоб вона була імплементована в політичне поле, в соціально-економічне поле українське, як ми можемо говорити, коли вбивають наших військових. Тому ми ще раз переконуємося у тому, що треба відходити від мінського формату переговорів. Є Будапештський меморандум, який ми підписали 20 років тому в обмін на здачу ядерної зброї. Третій ядерний потенціал у світі здали в обмін на пустий папірець, про який сьогодні лідери країн, які його підписували, соромляться навіть згадувати. Без юридичних зобов'язань більше називають документи. Так, більше того, Британія навіть говорить, що він не має жодних юридичних зобов'язань. Якщо він не має жодних юридичних зобов'язань, це означає, що Україна не є членом договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого ми долучилися після підписання Будапештського меморандуму, отримавши гарантії. Якщо Будапештський меморандум не має жодних юридичних зобов'язань, значить Україна відновлює статус ядерної держави де юре і має почати роботи по відновленню цього статусу де-факто. Тому що я переконаний, що якби ми в 94-му році не здали ядерну зброю, сьогодні не було війни в Україні. Бо принаймні ніхто... вимагали вступу до НАТО. Чи не готове було тоді суспільство? На превеликий жаль, європейські політики, в тому числі лідери НАТО. НАТО – це організація, яка захищає своїх членів. Вони розширялись, потім домовилися з Росією, що Україна залишається буферною зоною. І сьогодні фактично Європа платить за ці минулі помилки. У тому числі й відмову Україні бути членом НАТО, членом Євросоюзу, коли нам викручують руки і ставлять різноманітні умови. Значно в гірші були ситуації Румунія, Болгарія, інші країни, їх прийняли і в НАТО, і в Євросоюз. А в Україну не прийняли. Ми що, гірші Болгарії, чи Румун, чи Польщі, чи Молдови? Ні. Просто домовилися лідери Європи. Політика умиротворення Путіна і Російської Федерації, вона почалася не з нападу на Україну. Вона це продовження. А ця політика почалася з того, коли великі лідери Сполучених Штатів, Євросоюзу і Росії домовились про те, що Україна буферною зоною буде. І сьогодні вони за це розплачуються. Ця політика отримала своє продовження в Грузії, коли в 2008 році Путін напав на Грузію, окупував частину Грузії. Світ проковтнув. Світ проковтнув і Україна проковтнула. Задайте тодішнього прем'єр-міністра Тимошенко, яка заблокувала прийняття в парламенті резолюції про засудження російської агресії проти Грузії. Так. Згадайте, як заблокували тоді рішення уряду про надання Грузії зброї. Ми сьогодні вимагаємо від американців, щоб вони надали нам зброю. А хіба ми забули, як в 2008 році грузини просили у нас зброю проти російської авіації, яка бомбила їхні міста? А уряд Тимошенко заблокував надання цієї зброї. І сьогодні ми пожинаємо ці плоди, бо я абсолютно переконаний, якщо подивитися назад на кілька років, у 2008 рік, якби тоді створили широкий антипутінський фронт після нападу Росії на Грузію, якби тоді ввели санкції, якби тоді зупинили Путіна в Грузії, не було б ні Криму, ні Донбасу. Тому сьогодні ми розраховуємося за минулі прорахунки тих лідерів, які вже довели країну до ручки, і сьогодні знову кажуть, що дайте нам покерувати. Хватить, ви вже докерувалися. І ціна вашого керування – це тисячі українських життів, хлопців, які віддають за те, що ви торгували з Путіним, то газ по $500 за тисячу кубів, то відмова від надання допомоги Грузії, то
коли Путін напав уже на Україну, та ж Тимошенко закликала не боронити країну і не виявляти опіра, щоб не провокувати агресора. Найбільше, що провокує агресора, це неміч і слабкість. І політика умиротворення, яку, на жаль, проводить у тому числі сьогоднішня Європа. Тому події в Авдіївці сьогодні показують, що для того, щоб перемагати, треба бути сильними. Щоб бути сильними, мати сильну армію, сильну дипломатію, треба в першу чергу мати сильну економіку. Тому що і армію, і дипломатію треба за щось утримувати. А сильна економіка буде тільки тоді, коли будуть робочі місця, коли буде ставка на національного виробника, коли буде радикально змінена політика Національного банку в частині здешевлення кредитів, щоб ми не залежали від кредитів Міжнародного валютного фонду, а щоб стабільність гривні, стабільність нашої економіки, гроші на армію, щоб були за рахунок нашого експортного потенціалу, за рахунок внутрішнього росту. От що треба нашій країні. А не ходимо, побираємося по всьому світу. Тому я наполягаю на тому, що якщо підписанти Будапештського меморандуму відмовляються його виконувати, вважають, що він є не юридично зобов'язуючим документом, в Україні не залишається іншого шляху, аніж почати роботи по відновленню ядерного потенціалу. Коли мені розказують, що нам хтось не дозволить, в тому і проблема, що ми все чекаємо, хто нам що дозволить чи не дозволить. Ми велика європейська країна, ми найбільша європейська країна, і ми можемо бути найуспішнішою, найбагатшою, найпотужнішою країною. Якщо ми зрозуміємо одну дуже просту річ, ніхто за нас нічого не зробить. Ми ні в кого не повинні просити ніяких дозволів. Політика державного керівництва, президента, уряду, парламенту, Міністерства закордонних справ має бути базуватись на одному – національні інтереси України. Не демонструвати гнучки спини, не намагатися сподобатися зліва, справа, спереді чи ззаді, а подобатись одним, подобатися своєму народу і українцям. А подобатися можна за умови, коли ти для людей щось робиш. І будь-який державний діяч має відстоювати виключно, я наголошую, виключно національні інтереси України. Не інтереси Росії, як це робить московський блок і московська зозуля. Не інтереси Заходу, як це робить нинішня влада, а інтереси України. Тому що коли ми будемо сильними, з нами будуть всі рахуватися, до нас всі будуть проситися на зустріч. А коли ми слабкі, наші політики платять мільйони доларів, щоб попасти на інаугурацію Трампа. Чому вони платять ці долари? Тому що вони нікому не треба. І тільки за гроші, знаєте, як кажуть, коли у тебе живот здоровий, то ти тільки за гроші можеш купити дівочу любов. А коли ти будеш стрункий, коли ти будеш підтягнутий, коли ти будеш молодий, красивий, і в тебе ще й будуть гроші в кишені, то тоді не треба нікому нічого платити. Всі до тебе бігтимуть, всі до тебе напрашуватимуться, і всі матимуть за честь з тобою дружити і щось мати. А сьогодні, на жаль, ситуація інша, коли наша рідна країна перетворена, поставлена в ситуацію прохачки, побирачки, жебрачки, коли ми по всьому світу ходимо, дайте нам 3 гривні, дайте нам те, дайте нам зброю, дайте нам все, люди добрі. Як можна принижувати так свою рідну країну? Як її можна не поважати? Як її можна не любити? Щоб, маючи такий потенціал, такі ресурси, поставити в позу прохача і збирача якихось подачок із барського столу. Перетворення фактично її на сировинний придаток, на колонію, на бананову республіку, де у тому числі і політика, яку проводить нинішня влада, новий меморандум з Міжнародним валютним фондом, який вони збираються підписати, це фактично знищення промислового, економічного, наукового, технічного потенціалу нашої рідної країни, кадрового потенціалу, коли вже в школах не обов'язково вивчення математики, хімії, коли табличку множення переносять на клас пізніше. Це треба сидіти 4 роки, ждати, поки дитину научать 2 плюс 2, скільки буде. Тобто це для чого робиться? Для дебілізації населення, щоб була дешева, низькоякісна, низькопробна, неосвічена робоча сила, яка там буде щось робити. Так і робочої сили вже не хочуть. Тому що ПТУ закривають, школи закривають і все на світі закривають. На Вінниччині он зараз мітинги проти масових закриттів лікарень, коли розказують про так звану медичну реформу, в результаті якої на 2 мільйони жителів Вінниччини будуть і 3 лікарні мати на всю область. Це кому скажи, а? 3 лікарні на всю область, і на моїй рідній Чернігівщині те саме. Будь-яка реформа, в тому числі медична, має переслідувати одну мету – це доступність послуги і її якість. Коли людина приходить в лікарню, щоб їй надали якісну послугу. А у нас розказують реформа, все закривають, школи закривають, лікарні закривають і кажуть, реформи проводять. Це не реформи, це геноцид. І тому Радикальна партія протестує проти такої політики. Ми пропонуємо конкретний план, який дає альтернативу, який дасть можливість зробити країну сильною, заможною і, найголовніше,
це впевнені в завтрашньому дні. 95% людей, українців, я переконаний, 100% наших слухачів, глядачів задовбалися від того, що читають новини. Там блокують, там грабують, там гвалтують, там забрали, там украли, там ще щось. У людей мозгами можна поїхати. От я хочу дати людям спокій, я хочу їм дати впевненість в завтрашньому дні, стабільну роботу, достойну зарплату, щоб вони не переживали за своїх дітей, щоб вони не боялися ходити по вулиці вечором, щоб їх не грабували, щоб до баби, діда в хату не залазили, останні гроші не забирали, які вони на чорний день відклали. От що я хочу. І саме тому ми вимагаємо посилення, радикального посилення кримінальної відповідальності за злочини проти людини. Багатий себе захистить, багатий візьме собі охорону, багатий візьме собі водія, щоб сидів у машині, а бідний себе захистити не може. І грабують бідних, і влада їх не захищає. І ми пропонуємо посилити цю відповідальність для того, щоб захистити людей, щоб кожен ворюга, злодюга, грабіжник, який нападає на нещасну жінку, вириває пакет, коли вона виходить з куском хліба з супермаркета, щоб він знав, що на 10 років, щоб він знав, що на 10 років потрапить у тюрму без права дострокового звільнення. Тоді він 10 разів подумає, треба робити ці напади чи не треба. Коли ми говоримо про стабільність, коли ми говоримо про спокій, коли ми говоримо про впевненість в завтрашньому дні, людям це дає робота. Кожна людина повинна сьогодні вранці встати і йти на роботу. А не думайте, не спати півночі, де заробити ту копійку, як прогодувати свою дитину. Для цього ми вже прийняли цілий ряд законодавчих наших законів у парламенті, але цього недостатньо, тому що радикальна партія є в опозиції. І сьогодні, перебуваючи в опозиції, ми можемо пропонувати альтернативу. Альтернатива, коли мені розказують, от багато хто звертається, я читаю там уважно Фейсбук, інші соціальні мережі, питають, що ви конкретно зробили, бо ви всі говорите. На відміну від багатьох, хто говорить, ми конкретно робимо. Здається, це, можливо, і не настільки багато, як хотілося б людям, але хай покаже хтось інший, хто зробив більше.